Усі ракети, якими атакували росіяни Київщину, протиповітряна оборона збила. Утім, все ж не минулося без наслідків. Постраждали два населених пункти у Бучанській громаді. Унаслідок падіння уламків збитих ракет вікна та двері повилітали в 40 будинках. Мій колега Юрій Куцей бачив наслідки. Його репортаж далі. Розміри вирви від падіння російської збитої ракети просто вражають. Її глибина близько 4 метрів. Яку саме тут на Київщині збили ракету, поки достеменно невідомо. Офіційно не повідомляли. Бо запускали окупанти вранці і балістику, і крилаті ракети різних модифікацій. Тож можна тільки уявити, які були б руйнівні наслідки, якщо б уламки впали в межах житлової забудови або на цивільний об'єкт. Загалом уламки ракет впали в двох населених пунктах Бучанського району. Вибуховою хвилею пошкоджено близько 40 приватних будинків. Без вікон, зі зірваними дахами та вибитими дверима. Але, на щастя, без постраждалих. І тут вдруг великий вибух, і це окно, оце з цього окна. Коротше, стекло все посипалось, коротше, на мене, почти на мене. В кожній кімнаті вибили окна. Всередині вікна всі побиті, а в нас то, що склопакети до їх, виходить, їх погнуло, повиривало, і нема, виходить, там зовсім скла з тої сторони хати. Ну і що, стіни потріскалися, посипалися всі штукатурки, ну, слава Богу, всі живі. Ми вже не спали, це около 6 години було ранку. Як бабахнула хвиля, це ж вибухова, і вікно зразу розкрило, хлопнуло. Зранку у селах фіксують та документують усі пошкодження. Паралельно прибирають будівельне сміття, знімають побитий шифер, забивають плівкою вікна. Особисто контролюють процес місцеві чиновники. Ми відразу, маючи вже певний досвід після пережитого, маємо певний ліміт матеріалів для того, аби оперативно допомогти громадянам. Плівка, шифер, скло, інші речі, пов'язані з відбудовою, відновленням, муніципалітет надає. А звісно, ми фактично комісією опрацьовуючим рекомендуємо громадянам подаватися до програми «Євідновлення». Сьогодні є такий механізм. Ліквідувати наслідки потрібно якнайшвидше, адже синоптики найближчими днями прогнозують похолодання. Юрій Куций, Сергій Килимник. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».